Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. До 2 кілометрів у глиб оборони ворога просунулися Сили оборони України на Бердянському напрямку. Повідомили про це в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Ворога вдалося вибити з низки позицій. В зоні відповідальності угруповання «Таврія» відбулося 15 бойових зіткнень. Ворог здійснив 585 обстрілів наших позицій. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали майже 1300 вогневих завдань. Втрати ворога безповоротні, тобто вбитими 72 окупанта, пораненими, тобто санітарні, 166 осіб, знищено 36 одиниць озброєння та військової техніки противника, знищено засоби ППО, один ЗРК «Панцер-С» та 2 зенітно-ракетних комплекса «Тор». Окремо виділяємо кількість знищених складів боєприпасів, їх 2. Та один пункт управління знищено минулої доби. Було захоплено безпілотник «Суперкам» С-350 та «Орлан-10». Бавовна в тимчасово окупованій Якимівці. Запорізька область двічі прилетіла на територію колишніх медскладів селища. За інформацією полковника Збройних сил України Анатолія Штефана, окупанти там розміщували свій арсенал. І зараз там все ще пожежа. Опади у вигляді граду скасовуються. Бійці одного із підрозділів Сил спеціальних операцій знищили 3 російські установки реактивної артилерії біля Бахмуту. Які вони ювелірні влучання? Дивимось разом далі. Ще мінус один ворожий шахет. Сили оборони знищили ударний безпілотник над Сумщиною. Оперативне командування «Північ» опублікувало світлини із залишками збитого залізяча рашистів. 770 російських військових успішно демілітаризували Сили оборони України. Тільки за минулу добу, за даними від Генштабу Збройних сил України, від початку Великої війни вороже військо вже зменшилось на 231 тисячу 30 загарбників. Ворог втрачає і техніку. 2 танки окупантів і 9 ворожих бойових броньованих машин від учора більше не придатні для ведення війни. Їх спопилили українські військові. Подбали наші воїни і про 32 артилерійські і 6 реактивних систем залпового вогню. А вони вже більше ніколи не стрілятимуть по українцях. Установок протиповітряної оборони ворога стало на 3 менше. І також за понеділок окупанти втратили 29 дронів оперативно-тактичного рівня. Крім того, навічно заглохли 9 військових автомобілів росіян і стільки ж автоцистерн армійців. Ранок починається не з кави, а з вибухів під Москвою. Російське міністерство оборони заявляє про буцімто атаку безпілотників. За даними так званих російських ЗМІ, один із дронів атакував військову частину. Там влучили у 2-поверхову адмінбудівлю. Інший безпілотник вибухнув неподалік аеропорту Внуково. І росіянам довелось скасовувати всі тамтешні рейси. Один із дронів звалився прямо на приватний будинок. Там почалася пожежа. Окупанти традиційно звітують, що жертв і постраждалих немає. 4 дрони начебто поцілила протиповітряна оборона, а ще один посадили завдяки засобам радіоелектронної боротьби. Очевидці атаки натомість поширюють відео з димом із місць прильотів. Після взриву над лісом чорний стовп. Чутливіє 6.23, взрив, аж стіни задрожали. Ти влетіла, о, там щось горить. Як-то странновато. Пожарних надо.
Двоє цивільних загинули, ще один поранений на Сумщині. До області намагались прорватися ворожі диверсанти. Повідомили про це в оперативному командуванні «Північ». Кажуть, про спробу росіян дістатись Сумської області стало відомо напередодні. Ворог не зміг досягти мети і обстріляв мирних жителів в одному із прикордонних пунктів. Про це повідомили військові. Розслідування інциденту триває. В оперативному командуванні вкотре закликали людей евакуюватися із міст і селищ, які розташовані неподалік кордону із РФ. І вже до трьох зросла кількість загиблих через удар по Сумах. В понеділок ввечері рятувальники виявили тіло жінки, повідомляє про це обласна військова адміністрація. 21 людина поранена. Росіяни напередодні випустили по Сумщині і обласному центру шахеди, влучили в будівлю Служби безпеки України і житлові споруди, повідомив про це президент Володимир Зеленський. Зокрема, під удар потрапила і п'ятиповерхівка в центрі Сум. Горішні поверхи житлового будинку зруйновані вщент. Сьогодні в обласному центрі оголошено день жалоби. Три людини поранені через обстріл Чернігівщини. За даними голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, окупанти вдарили по центру села Будово-Руб'ївська, а це Новгород-Сіверський район. Двох поранених евакуювали до лікарні просто під час обстрілу, а ще один постраждалий в стані середньої тяжкості звернувся по медичну допомогу сам. Село Будово-Руб'ївська постійно перебуває під російським вогнем. Половина жителів звідти виїхали ще на початку Великої війни, але ще понад півтори сотні цивільних поки не хочуть залишати свої домівки. 16 людей постраждали, і серед них семеро дітей. Окупанти посеред дня обстріляли Первомайське на Харківщині. Дані ці повідомляє Нацполіція області. Всі постраждалі зараз в лікарні. Найменшій дитині – 1 рік. Пошкоджена багатоповерхівка, зайнялись машини. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група і вибухотехніки. За фактом, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. В поліції зазначають, що даних про потерпілих – це лише попередні, а вогонь загарбники відкрили о 13:30. Один загиблий і ще двоє цивільних поранені на Донеччині. 28 артобстрілів зазнав вугледар. Очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко звітує про понівечені будинки на двох вулицях Великої Новосілки. Загарбники спрямували ракети на Авдіївку, били по місту Зградів, оселі без вікон у Турецьку, Діліївці, Дружбі. Снаряди пошкодили домівки жителів Костянтинівської, Солидарської, Часовоярської громад. Також пробиті стіни будинків в Лиманській громаді, 6 будинків пошкоджені в Гострому. Ранковий артилерійський обстріл Херсона. Двоє людей загинули, побиті вікна і фасади домівок. Обласна прокуратура зазначає, що розпочато кримінальне провадження. Напередодні 6 поранених через майже 70 обстрілів Херсонщини. За даними обласної військової адміністрації, по області понад 400 разів цілили з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град». Росіяни використовували також авіацію та безпілотники. До 8 років тюрми плюс конфіскація. Це може отримати прокремлівський тіктокер, який влаштував провокації в Києво-Печерській лаврі. СБУ вже скерувала до суду матеріали справи щодо цього блогера. Він пропагував російські наративи. За даними слідства, це 46-річний киянин. В тіктоці стверджував, що Україна історично, далі цитата, «свята Русь, а війну буцімто розпочали сатаністи», щоб утилізувати чоловіче населення. Кінець цитати. Крім того, чоловік безпідставно звинувачував українських захисників у розв'язанні російсько-української війни і публічно закликав людей чинити спротив владі та правоохоронцям. Зараз йому оголошена підозра за 2 статтями. Це заперечення збройної агресії Росії проти України і дії, спрямовані на повалення конституційного ладу в Україні. 2 корпуси Києво-Печерської лаври сьогодні мала оглянути комісія. 5 фахівців прийшли опечатати лише ті приміщення, які ченці зараз не використовують. Віряни Московського патріархату, однак, від 10-ї години ранку блокували вхід до 45-го і 69-го корпусів. Почалася штовханина, на місце викликали поліцію. Представники національного заповідника склали заяву про перешкоджання. Зайти до будівель комісія так і не змогла. Чому не пропускаєте в корпус комісію? Це достояння Української православної церкви. Ми не хочемо допустити осквернення, щоб тут прийшли і осквернили лавру.
Я стою і молюся, щоб Господь управив, і як Господь управить, так і буде. Керівництво монастиря листом було нам повідомлено, що корпус 69 та ліва половина корпусу номер 45 на даний час не використовується монастирем. Яка там, які там вимоги пожежної безпеки дотримуються? Ну, ми повинні це оглянути і подивитися. Тут не мова про виселення, тут не мова про релігію, тут мова про звичайні господарчі речі. Готував атаку по оборонних заводах і будівлі управління СБУ в Миколаївській області. Служба безпеки затримала поплічника рашистів, йому повідомлена підозра. Агент пропонував росіянам вдарити по українських об'єктах ракетами «Кинжал». Крім того, фігурант збирав розвіддані про місця дислокації, приміщення підрозділів Сил оборони у прифронтових районах області. Ну і також місцевий житель зливав кураторам локації об'єктів цивільної інфраструктури. Спецслужба Росії пообіцяла заплатити зловмиснику, якщо він успішно повиконує завдання. СБУ фігуранта викрила, його тримають під вартою, загрожує довічне ув'язнення. Новий начальник в Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. На цю посаду головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний призначив полковника Олександра Охріменка. За словами Залужного, це один із найкращих військових командирів. Це бойовий офіцер, який донині служив комбригом у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Нагадаю, що попереднього одеського військома Євгена Борисова звільнили з посади через скандал із віллою в Іспанії. Журналісти видання «Українська правда» з'ясували, що його сім'я володіє нерухомістю і машинами в Іспанії на мільйони доларів. І все це, згідно документів, родичі ділка придбали під час повномасштабної війни. Сам Євген Борисов спочатку запевняв журналістів, що його родина не має майна в Іспанії, але після того, як почув про витяги з місцевого реєстру, сказав, що його дружина веде там роздрібну торгівлю і він не втручається у її справи. Повістки перед початком сесії облради отримали депутати у Львові. Повідомив про це представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи» «Свобода» Йосип Ситник. А він поділився світлиною своєї повістки. Скільки саме депутатів отримали такі офіційні документи, невідомо. Водночас Суспільне уточнило інформацію щодо вручення повісток депутатів. Начальниця прес-служби Львівського територіального центру комплектування і соціальної підтримки Марія Левко підтвердила виданню цю інформацію і додала, що повістки вручили в межах мобілізаційних заходів, які тривають в Україні. Український президент Володимир Зеленський закликав американського президента Джо Байдена офіційно запросити Україну до НАТО, навіть якщо вступ до Альянсу відбудеться після війни. Про це український президент заявив в інтерв'ю виданню CNN. Зеленський наголосив, саме Байден є особою, яка ухвалює рішення про членство України в Альянсі. І офіційне запрошення стало би величезним стимулом для українських солдатів. Президент також додав, що розуміє неможливість взяти Україну в НАТО, допоки триває війна, але додав, цитата, «Так важливо відчути, що в майбутньому ти справді будеш поруч із союзниками». Зеленський наголосив, цей сигнал дуже важливий і залежить від рішення американського президента. Єнс Столтенберг залишається на посаді генерального секретаря НАТО іще на рік, до жовтня 2024 року. Повідомив про це у своєму твіттері. Він сам заявив, що пишається цим одностайним рішенням союзників, що означає таке рішення і наскільки воно позначиться на подальшій підтримці Альянсу. Дізнаємося в Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу Служби новин 5 каналу. Михайле, чому Столтенберга вирішили залишити ще на рік і чому це рішення дуже важливе для Альянсу? Ну, насамперед, генеральний секретар надзвичайно вдало проводить політику Альянсу, і саме тому більшості держав вирішили попросити його залишитися ще на один рік. Офіційно цю процедуру буде ухвалено на прийдешньому саміті Альянсу у Вільнюсі 11-12 липня на найвищому рівні. Водночас зазначається, що ніколи, як дотепер, Альянс не був згуртований і об'єднаний над тими проблемами, які залишилися
залишається у світі. І саме невиправдана агресія Росії проти України змусила Єнса Столтенберга у 22-му році залишитися на своїй посаді ще на один рік. Ну і тепер лідери держав-членів Альянсу попросили його ще на один рік залишитися. Хоча він говорив, що не хоче бути ще на один рік і хотів би бути головою Центробанку Норвегії. Ну і ще одна причина, чому залишають Єнса Столтенберга, тому що йому поки що не змогли підшукати кандидатуру. Знаємо, що претендувала і прем'єр-міністерка Данії, і міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Однак згоди одностайної не було, і відповідно вирішили залишити Єнса Столтенберга. Ну от як він коментує це рішення, давайте послухаємо. Для мене честь, що союзники НАТО вирішили продовжити час мого перебування на посаді генерального секретаря до 1 жовтня 2024 року. Трансатлантичний зв'язок між Європою і Північною Америкою гарантував нашу свободу і безпеку майже 75 років. А нині, у ще небезпечнішому світі, наш альянс важливий як ніколи. Ну і, власне, та війна, яку розпочала Росія проти України, вона демонструє підтримку з боку Альянсу України. І що одним із найголовніших загроз для Альянсу залишається Росія. І саме тому вирішили залишити, як вмілого керівника, який об'єднує всі, згуртовує всі країни, залишити Єнса Столтенберга на цій посаді. Михайло, а як це рішення позначиться на тих рішеннях, які будуть ухвалювати на саміті НАТО у Вільнюсі, який стартує наступного тижня? Ми знаємо, що Єнс Столтенберг послідовно підтримує Україну і закликає інші країни активніше допомагати і підтримувати Україну. Він є непохитним у тій думці, що Україна неодмінно стане членом НАТО. Він переконаний, що Росія програє у цій війні, а для того, щоб Росія програла, всі країни мають об'єднатися і допомагати озброєнням Україні. Ну і ті рішення компромісні, які мають ухвалюватися на саміті у Вільнюсі вже наступного тижня, саме про перспективу членства, як це має бути, чи не дадуть Україні ту бажане запрошення на членство. Це багато в чому залежить і від Єнса Столтенберга, який акумулює в собі всі позиції інших лідерів і шукають ось це рішення, яке задовольнило б і Україну, і членів Альянсу. Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І говорили ми про рішення, яке ухвалили в Північно-Атлантичному альянсі, про те, що генеральним секретарем НАТО залишається ще на рік Єнс Столтенберг. Приїхали до Франції, щоб прийняти досвід розслідування воєнних злочинів проти дітей. 20 українських прокурорів і слідчих національної поліції пройшли навчання у Парижі. Повідомляє про це Офіс Генерального прокурора. Упродовж 5 днів іноземні фахівці ділилися власним досвідом у національній школі суддів Французької республіки. Протягом навчань обговорювали питання міжнародного правового співробітництва під час розслідування воєнних злочинів. Ну і також йшлося про особливості проведення слідчих дій із постраждалими дітьми і методику збору цифрових доказів. Росія сповільнює український контрнаступ надзвичайно щільними мінними загородженнями. Про нову тактику окупантів повідомляє розвідка Великої Британії. Фахівці стверджують, що окупанти використали набагато більше мін, аніж це навіть передбачено їхньою військовою доктриною. Ці протитанкові поля сповільнюють наступ українських сил, роблять їх вразливими до ударів з повітря, ударів з артилерії. Однак експерти зазначають, що українські війська вправно долають і такі перешкоди. Тактика щільних мінних загороджень могла спрацювати лише на початку контрнаступальних дій. Українські сили щодня просуваються вперед, руйнують оборону росіян. В Лондоні ж переконані, окупанти досі страждають від браку боєприпасів і від виснаження своїх підрозділів. А тому їм буде вкрай важко зупинити український наступ. День національної поліції відзначаються в Україні сьогодні, 4 липня. Під час війни робота поліцейських стала в рази відповідальнішою, а надто для зведених загонів вибухотехніків. Від початку повномасштабної війни правоохоронці з тилових регіонів їздять на ротацію у прифронтові зони. Вони розміновують деокуповані території. Робота ця дуже небезпечна. І далі історії львівських поліцейських саперів, які підірвались на ворожій міні. Двоє з них втратили кінцівки, але попри це вони
повернулись на свою службу. І далі дивимось матеріал Анастасії Ярмоловської. Це є міна нажимного типу, протипіхотна міна. Коли ти на неї нажимаєш, відбувається вибух. Поліцейський сапер Тарас Сало показує зразок міни, через яку втратив ліву ногу. Торік він разом із двома колегами розміновував доокуповану Харківщину. Того дня сапери досліджували ділянку для роботи слідчих. Андрій, напарник, кричить до мене: «Тарас, ще одна міна є». Я кажу: «Андрій, все, на сьогодні достатньо, кажу, закінчили, бо і так того всього не позбираємо, тому що там просто всіяно було». Він ще взяв на фотоапарат, фотографував, ну, тобто її, і дає крок назад, і стає на міну, і підривається. Та й би мене на очах. Кинувшись на порятунок колеги, Тарас не помітив прикопану землею міну, що лежала поряд. І ми його тягнули, і ну, ти ж відтягуєш, і я лівою ногою став. І так сталося. Третього наймолодшого сапера Романа Шлішевича відштовхнуло від епіцентру вибуховою хвилею. Його контузило, але він зміг надати першу допомогу побратимам. Це був його перший досвід розмінування до окупованої території на сході. Коли підійшов безпосередньо до місця вибуху, не підійшов, а підбіг. Але, як то кажеться, зосередився, усвідомив принцип своїх дій, що я маю зробити для того, щоб зберегти життя і здоров'я своїх товаришів. Поранених із замінованої ділянки військові евакуювали до госпіталю. Вони переконані, залишилися живими завдяки підтримці та згуртованості побратимів. У нас навіть документально це прописано в наказі, що люди, які відряджаються і працюють парами, мають бути психологічно сумісні. Такого не може бути, що я з ним ворогую і ми йдемо проводити якісь певні роботи. Поранені кажуть, потреба у саперах нині величезна. Окупанти залишають по собі величезну кількість мін. От там все засіяно отакими ДМ-ками. Найщільніше заміновані Харківська та Херсонська області. Сьогоднішній улов дуже велике замінування, тому що вони там були більше року часу, і в них необмежена кількість на складах було тих мін. В нас таких мін немає, тому що вони є заборонені Женевською конвенцією. Це перекажуть, окупанти мінують територію специфічно. Сигнальна міна на мові. Встановлюють спеціальні пастки для саперів, що взриваються під час знешкодження боєприпасів. Коли ти розміновуєш, розряджаєш боєприпас, а вони ставлять ще одну ловушку, конструктивно воно має відкрутитися і витягнутися, і воно нічого не має відбутися. Але вони міняють конструкції даної міни, і коли ти викручуєш і витягуєш, проходить вибух. Поранені пройшли реабілітацію в Угорщині, там їм встановили протези, та травми не зупинили саперів. Вони повернулися на службу на Львівщині, а згодом планують надалі розміновувати території на сході, адже війна триває, а їхня місія – рятувати життя. На Україну прилетів ось така авіабомба. Іванович її зацепив. Зараз вона поїде назад до москалів. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Ну а всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете знайти на Ютубі 5-го, а там також розмовні студії, авторські проекти. Тому заходьте, дивіться, коментуйте, лайкайте і підпишіться обов'язково. Для нас це дуже важливо. У Михайлівському Золотоверхому соборі попрощалася з українською письменницею Вікторією Амеліною. Вона загинула від поранень, яких зазнала через російські обстріли. А в Краматорську близькі і друзі провели Вікторію в останній путь, про спогади її близьких і як планують увіковічнити пам'ять української письменниці, розкаже Софія Норенко. Вікторія Амеліна була письменницею та громадською діячкою. Від початку повномасштабного вторгнення приєдналася до громадської організації, яка документує злочини Росії. 27 червня під час ворожої атаки по Краматорську жінка була поранена. Лікарі боролися за її життя декілька днів. Але 1 липня стало відомо про те, що на 37-му році життя Вікторії обірвалося. Віка була цією людиною, яка покликала мене стати членкині українського фан-клубу. Вона була дуже мудрою, знаєте, в такому сенсі, що вона дуже добре вміла відчувати якісь такі емоційні стани людей, емоційні такі зв'язки між людьми. Одним із головних проєктів за життя Вікторії став Нью-Йоркський літературний фестиваль на Донеччині. Його вперше організували у 2021 році. Потім через повномасштабну агресію у містечку Нью-Йорк його проводити було неможливо. Проте фестиваль переорієнтувався на допомогу місцевим жителям. Було важливо, щоб
навіть коли ми ще не можемо фізично туди поїхати, там щось зробити, щоб все одно якісь проєкти під знаком НЛФ проходили, і щоб головне, щоб вони допомагали самій цій громаді нью-йоркців. І останнє, що ми з нею мали робити, це мав бути табір в кінці цього місяця, табір для підлітків і молоді з Нью-Йорка в Карпатах. Всім її друзям дуже важливо підтримувати цей її найголовніший проєкт, фестиваль, і ми збираємось це робити, щоб він якби жив і функціонував надалі. Зараз друзі та колеги розмірковують над тим, щоб цей літературний фестиваль назвати на її честь. Звісно, що ми просто маємо тепер. Ми зобов'язані не тільки відродити цей фестиваль, а присвятити його Вікторії, її літературі, її віршам, її ідеям. У спогадах друзів Вікторія тепер навічно добра, чуттєва та емпатійна. Кажуть, такі були її книги. Зокрема, дуже читачам полюбилося видання «Синдром листопаду». Цей роман про дуже емпатичну людину. І він став улюбленим романом моєї мами. Вона декілька разів його перечитувала. І хоча особисто не була знайома з Вікою, завжди просила передати їй вітання, коли я там десь збирався з нею зустрічатися. На прощання з Вікторією прийшли не лише друзі з України, а й з-за кордону. Адже жінка боролася і на міжнародній арені. Зокрема, під час Великої війни працювала над своєю першою нонфікшн-книжкою англійською мовою. Її назва в перекладі означає «Щоденник війни та правосуддя. Погляд на жінок та на війну». Видання незабаром має вийти друком за кордоном. Жахливі новини для всього світу. Мене попросили прийти на прощання і висловити найглибші співчуття мої друзі та всі грузинські письменники. Нам неймовірно шкода, що це сталося. Сподіваємося, що це востаннє ми втрачаємо близьких друзів, письменників, журналістів на цій війні. 5 липня з Вікторією Амеліною попрощаються в її рідному Львові у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Після цього письменницю поховають на Личаків Ському цвинтарі. Софія Норенко, Микола Довгий, 5 канал. А вже до 31-го зросла кількість поранених на Харківщині. Серед них 10 – це діти, повідомляє обласна прокуратура. Окупанти о 13:30 здійснили ракетний обстріл житлового мікрорайону в Первомайській громаді. За попередніми даними, це була ракета «Іскандер». Російський боєприпас влучив біля багатоповерхового будинку. Будинок пошкоджений, і в поліції повідомили раніше, що горіли також автомобілі. Зараз там працює слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Рембат просто неба. Бійці 2-го механізованого батальйону 67-ї бригади лагодять пошкоджену росіянами військову техніку. Усього за кілька годин просто на передовій. Як працює мобільне СТО для броні, дивимось далі у матеріалі наших колег з військового телебачення України. 2-й механізований батальйон 67-ї бригади ремонтує техніку просто неба. Саме зараз ми знаходимося на мобільному ремонтному пункті, основна мета якого – швидко та якісно відремонтувати броню та відправити хлопцям на фронт. Основна перевага так званого мобільного СТО для броні – це оперативність ремонту. Перебуваючи на невеликій відстані від переднього краю, військові можуть швидко забрати техніку та відновити її. Або відремонтувати безпосередньо на передовій, буквально за пару годин. Евакуаційна група виїжджає, оцінює обстановку, стан техніки. Дуже важливо оцінити обстановку навколо. Якщо це не загрожує там життю особового складу, тоді, да, безумовно, можна відремонтувати на місці прямо. Якщо ж ні, то краще все-таки не ризикувати, все-таки є залізо, є життя людини. Максим – майстер броньованої техніки. Розповідає, що під час ремонту намагається не просто усунути проблему, але й повернути машину в кращому, аніж була стані. Коли вона їде точно справна на 100%, і собі навіть я лягаю спати, я собі знаю, що пацани не переживають. Найчастіше військовим доводиться ремонтувати пробоїни та проблеми від осколків. За час нашого перебування з військовими команда Максима буквально на наших очах завершила ремонт та відправила БМП хлопцям на фронт. Це ваш переможний болт. Дякую, я допоможу закрутити болтик БМП, яка вже майже відремонтована. І фінальний етап, як сказав майстер Максим, це треба просто закрутити болтики, і вона поїде до хлопців. І знімальна група військового телебачення зробить свій маленький внесок в те, щоб допомогти хлопцям їздити на відремонтованій та якісній броні. Так? Угу. І круто.
Потім ми обійдемо, обіжмемо. Сьогодні вона вже заступить на бойове чергування і буде виконувати задачі по доставці особового складу і охороні наших рубежів. Учора ми її перевіряли, тестували, виїжджали, їздили на ній, на рівної поверхності ще гусі натягували. Перед тим, як відпустити автівку, ми перевіряємо їх. Виїжджаємо самі, тестуємо. Богдан у цивільному житті займався ремонтом автівок, тому зараз почуває себе на своєму місці. Відправивши броню назад до хлопців на передову, одразу приступає до ремонту іншої машини. Воно все цікаве, все незвичайне, і кожна поломка не схожа на другу, на попередню. Роботи у військових з Рембату завжди вистачає. Проте усвідомлення того, що чергова машина знову на фронті, стимулює та додає сил працювати далі. На цьому ті часі новин поки що вся інформація, але ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемося і будемо говорити про покарання для Росії.